Усім доброго дня, компанія КХС, канал КХС Айкен, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 11.10.2022 року, сонячний осінній день. Сьогодні в нас буде заміна муфти на блендері, занурювальний блендер Fjost FA5273-2. Ще якісь там цифри, букви є видно, це якийсь закордонний номер, ну то таке. Ну що можу сказати, прилад, скажімо, такий стандартний, але ж зроблено доволі непогано в тому, що можна, ну скажімо так, не розбираючи блендер повністю чи наламаючи, як Браун, наприклад, відкрутити декілька саморізів. Ось я вже розкрутив, я зараз все це покажу. І зробити заміну муфти, яка так само доволі проста, але ж, вочевидь, в інтернеті її немає. Люди звернулися до нас, ми зробили, і зараз я вам покажу, що і як далі з цим всім буде. Для того, щоб його розібрати, сам блендер долізти до тої муфти, вам треба викрутка, якась така от хрестоподібна. Отут є два таких саморізи, вони отут стоять. Один, другий. Я їх вже викрутив, щоб не гаяти весь час. І ось така зверху в нас виходить такий ковпачок, така кришечка. Вона знімається, тут ще є таке кільце пластикове. І оця от муфта, ну, бачите, в якому вона такому страшненькому вже вигляді. Сама по собі вона дуже ніяка, пластик такий собі. Ну, ніякий, все просте, все неякісне, якось таке собі. І ось те, що зробили ми. Бачите, порівняйте, да, стінка, яка скаже, ми завжди намагаємось зробити все більш мощнішим, щоб воно ходило довше і довше працювало і приносило користь нашим користувачам, тим людям, які мають з нами справу. Ну, скажімо так, зняти стару, якщо вона в такому вигляді, доволі не складно. Вона стояла отут от на шліцевах, це називається такий шліцевий вал. Вона повністю там була посаджена. Для того ви можете взяти в цьому випадку звичайні ліщата, можете взяти тонкогубці, там, ну, будь-що. Тобто для того, щоб її вийти, просто треба зажати і витягнути її з валу, зняти. Бити, ламати її там не бажано, тому що далі там є двигун, є кріплення, і цього робити не треба. Просто зняти і все. Після того ми беремо нову муфту, ставимо її отако. Ставимо на вал, направляємо. Вона має стати направитися, тому що тут у нас є шліци. От я її так направив. Бачите, що вона стала рівненько. Після того в нас є молоточок. І бажано взяти обов'язково щось, або має бути пластикове, або з дерева щось таке, щоб не пошкодити нашу муфточку. І направити таким чином. Потім потихеньку, не сильно, не треба брати тяжкого молотка, або якщо тяжкий, то з ним треба працювати дуже повільно. Ось я взяв її, присадив. Бачите, сіла вона на своє місце, на шліци зайшла, туди, куди треба. Не треба гріти муфту, не треба ніякої клея брати, нічого не треба робити. Все ви зробили, як треба, вона сіла майже до кінця. І потім ми збираємо все на місце. Тобто оце от кільце, в ньому є отакий от виступ, такий невеличкий, такий пимпик, я називаю ці речі. І прикольно, і начебто всім зрозуміло. І ось ми ставимо, бачите, в своє посадкове місце. От воно встало, все. Після того ми беремо цю кришечку, ставимо кришечку знов-таки на місце, фіксуємо саморізами, закручуємо, та й на тому все. І все у вас виходить зібрано, і більш нічого робити не треба. Тільки після того, як ми по мірі посадці, тобто ви можете просадити її, ну, занадто глибоко, а можливо, скажімо, цього не варто робити початково, от ви кришечку прикинули, скажуть, в чому класний цей блендер, що ви можете зрозуміти, чи глибоко ви посадили, чи не дуже. Посадили не глибоко, поставили нашу отут відповідну частинку, зафіксували. Якщо воно все зафіксувалося, значить все добре у вас. Якщо воно не стає, не сідає на своє місце, відповідно, треба, можливо, муфту ще трошки присадити. Все, що хочу сказати, єдино, в чим проблема виникла, чому зламалася оця муфта, скоріш за все. Ми маємо ніжку, і в ніжці ми маємо отакий вал.
вал з ножем. Вал з ножем, бачите? Якщо у вас ніж отако ходить, оцей вал, значить, працювати у вас не зможе цей блендер нормально, тому що оберти в блендері великі, ніж не фіксується в одному рівні, він постійно буде цибати, пригати зверху донизу, і він буде просто руйнувати вашу муфту і дуже швидко її вб'є. Тут, відповідно, частини немає, тут втулки немає, тут просто, бачите, такі вушка у вас є, і ці вушка металеві, вони просто будуть руйнувати муфту. І якщо ви не зробите ось з цією ніжкою нічого, то проблема у вас просто буде дуже-дуже знову повертатися. Тому або зробити щось з цією ніжкою, зробити, ну що я можу сказати, зазвичай трошки є складність, тому що десь отуто знизу стоїть стопорне кільце. Якщо це стопірне кільце, воно з часом буває вилітає, буває просто там, я знаю, там можна навіть і ржавіти, тому що багато хто з користувачів просто після того, як попрацювали, от, скажімо, з ніжкою, можливо, з кришкою, особливо редуктор, да, який йде на чашу, після того кидають посудомийку, миють, скажімо, ці прилади в посудомийці, відповідно, там руйнується щось, змазка вилітає, вимивається, і все, і у вас виходить якась частинка, чи там редуктор, чи от ніжка, можливо, виходить з ладу. Ну, тут я бачу, що от є якась, от я вам покажу, ось яка шайба є. Ну, це текстилітова шайба, а там має бути ще фіксація звичайним стопорним кільцем. І вочевидь, того стопорного кільця там немає. Тому йде отакий рух, або може воно зійшло. Хтось там намагається зробити, я не буду про це розповідати, тому що я не впевнений, що можу допомогти. А ось, ну, пошукайте в інтернеті, пошукайте, можливо, хтось щось розповість, і ви зможете, скажімо так, виправити цю саму ситуацію так само самостійно. Відносно того, що по пластику, будь ласка, звертайтеся до нас, ми завжди допоможемо, якщо як в цьому випадку зробимо. Якщо просто ви можете зайти до нас на сайт, подивитися і знайти, може, вже готове є те, що ми робили раніше. Але ж на те, що ми робили раніше, ми завжди даємо гарантію 3 місяці, те, що ми вже відпрацювали. Так ось ви бачите, що самостійно, принаймні маючи дві руки, праву і ліву, і от викрутку, все, там маленький молоточок, можна самостійно зробити таку от заміну, не треба десь там далеко звертатися, просто подзвонили до нас, придбали те, що вам необхідно. І самостійно зробили. Будемо допомагати, розповідати. Максимально в нас відео дуже багато, різні прилади є. Так що, якщо вам цікавий цей канал, ви підписуйтесь. Якщо просто вам цікаво подивитися, ставте вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава ЗСУ, слава Україні!